Великій Британії обирають парламент, який сформує наступний уряд країни. Нинішні вибори називають найбільш непередбачуваними, оскільки у ході кампанії головні лідери перегонів мали майже однакові рейтинги. До останнього моменту кандидати вели боротьбу за кожен голос. Чинний прем'єр-консерватор Девід Камерон спробував завоювати майбутніх виборців – дітей. Лідер лейбористської партії Ед Мілібенд обіцяв подбати про робітничий клас і критикував консерваторів – скорочення соціальних виплат і зростання бідності. Результат виборів не беруться передбачити навіть експерти. Люди, звичайно, не дуже задоволені урядом консерваторів. Але, як мені здається, коли вони підуть до виборчих скриньок, то поставлять собі запитання, а чи дійсно я готовий довірити управління економікою Мілібенду. Окрім двох лідерів перегонів, на призові місця претендують Найджел Фараджі, лідер партії незалежності Сполученого Королівства, що виступає за вихід країни з Євросоюзу. Нік Клег, лідер ліберал-демократів, які перебували у коаліції. Усі ці партії сподіваються на значні фракції у Палаті громад.